У цій порі можна почути наш новий спецпроект, який присвячений 90-м, 1990-м. І ми говоримо про цей час в Україні, говоримо про те, як тоді змінювалася реальність. І без зайвих зволікань представлю свого гостя. Це Віталій Портников, мій колега, журналіст, публіцист, лауреат Шевченківської премії 23-го року. Вітаю вас. Вітаю, Ірина. Дякую. Дякую, по-перше, за можливість взяти участь у радіопрограмі. Тому що для мене радіо – це завжди така сакральна річ, а радіо все менше і менше в нашому житті. Я вам скажу, що якраз наприкінці 80-х, на початку 90-х я дебютував на радіо. Але от цікава річ де. Я вам скажу про факт, який я практично ніколи не оприлюднив. Тому що моя радіокар'єра почалася у програмі «Домська площа» російської служби Латвійського радіо. Це як було цікаво. Тоді. Це було вільне, як це завжди буває у балтійських країнах, відносно вільне радіо, хоча й державне. І ведуча цієї програми Тетяна Зандерсон, вона запросила мене вести разом із нею щотижня програму про зміни, які відбуваються там в Росії, в Україні. Ну, щоб я був таким голосом зі Сходу для латвійського радіо, яке слухали в багатьох інших місцях, тому що дякуючи тоді середнім хвилям, можна було його слухати і в Москві, і в Києві, і в інших містах, і це була радіоінформація, правдива, на відміну від інформації, яка тоді контролювалася на всесоюзному радіо чи на українському радіо. І я довгий час був радіоведучим цієї програми, а чому я про це ніколи не розповідав? Тому що коли я почав співпрацювати з Радіо Свобода, я хотів, щоб мої колеги думали, що в мене немає ніякого радіодосвіду. Я такий вундеркінд, от відразу прийшов всім до мікрофону і відразу все вмію робити. Ми в це не можемо повірити, бо радійників колишніх, по-перше, не буває, по-друге, це як вірус, який на все життя, його абсолютно неможливо позбутися любові до радіо. І ця згадка про голоси, які слухали, щоб отримати більше правдивої інформації, на відміну від підцензурної, мені нагадало також такий факт, який ми всім хотілося б, щоб сьогодні усвідомлювали. Ефір «Радіокультура» і загалом ефір суспільних радіостанцій чути на всій території України, зокрема і на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, там, де є доступ до радіосигналу, там, де необхідне обладнання не пошкоджене. І мені, наприклад, приємно думати про те, що нас можуть почути десь в Криму, можливо, на півночі півострова, десь в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях. І хочеться думати про те, що там вуха теж нашорошені і слухають наші ефіри, нашу розмову з Віталієм Бортниковим. Адже за великим рахунком ми отримували там в 80-ті роки реальну інформацію від оцих самих радіоголосів. І я навіть сказав би, що мій мовний досвід сильно пов'язаний з тим, що Українську службу «Голосу Америки» не глушили в Києві всі мої шкільні роки. Я досі не розумію, чому. Я не маю дізнатися тепер можливості, чому. Треба знайти якогось цензора, який це не глушить. Кожного вечора з 7 по 9 години вечора я слухав саме Українську службу «Голосу Америки», саме тому, що її не глушили, я міг слухати просто повну радіопрограму. Результати були проголомшуючі. Коли вже під час першого візиту президента Рональда Рейгана до Радянського Союзу, я був в міжнародному прес-центрі, це був кінець 80-х, і я зустрівся з кореспондентом «Голосу Америки» Української служби Юрком Кравцевим, який був перший кореспондент Української служби «Голосу Америки», якому дозволили приїхати в Радянський Союз саме з цією групою журналістів, яка супроводжувала президента Рейгана. І він мені сказав: «Ой, слухайте, Віталію, але ж кажуть, що в Україні не розмовляють так, як ми розмовляємо, а ви розмовляєте так, як ми розмовляємо». І я йому казав: «Ну, я роблю титанічні зусилля, щоб позбутися цього акценту, тому що фактично ця українська мова, це була та українська мова, яку я кожного дня чув у російськомовному за великим рахунком місті». І це теж було таким серйозним впливом на мою свідомість. Але було би цікаво, звичайно, послухати цю українську з американським акцентом від Віталія Портникова. Але ще про таку штуку ми згадували, думаючи, готуючись до цієї розмови. Почну, напевно, з відео. Я думаю, багато хто з вас бачили фільм «Колапс», як українці зруйнували імперію. Це телесеріал Суспільного про, власне, початок незалежності. І ви, напевно, пам'ятаєте, що там є серії, де Віталія Портникова можна побачити в кадрі як журналіста, який працює на місцях, мені здається, виступив навіть якийсь ваш там... Для засідання Народної Ради. Так-так. У спілці письменників. Ось, що ви там робили? Які це роки? Що відбувається? Що там робить?
робить, я так розумію, на старті кар'єри журналіст Віталій Портник. Це серпень 1991 року, і це не старт моєї кар'єри, я вже був в нормальному кар'єрному стані, я б сказав. Тоді розказуйте все по порядку. Але я думаю, що за великим рахунком я тоді був в складному професійному стані, тому що я вважав, що я пропускаю головні події, які мали, за якими мали б висвітлювати журналіст. І це мене врятувала моя журналістська інтуїція, просто якесь щастя. Тому що я ж жив тоді в Москві, і я взяв квиток залізничний. Це було період літніх відпусток. Я був у Польщі, і я повернувся до Москви і взяв квиток заздалегідь на, мені здається, 18 серпня 1991 року. Москва, Київ. Це був логічний для мене абсолютно квиток, тому що моя мама народилася 25 серпня. І я просто завжди їздив до Києва, коли мама була жива, на її день народження. І я приїжджаю, починається вранці 19 серпня пуч, і я все пропускаю. Мої колеги, так мовити, на барикадах Білого Дому. А я завжди вважаю, що я маю висвітлювати події для своїх українських читачів з місця подій. І я знаходжуся в Києві. І я думаю, що я бачу, як всі в Москві намагаються протистояти цензурі і таке інше, а я виявився в абсолютно іншому місці, де не відбувається таких подій. І я намагався щось зробити, принаймні, щоб тут в Україні почалися події проти ГКЧП. Це було не тільки виступи, ми тут ходили. Ходили, переконували людей, що треба виходити на мітинги. Ми намагалися допомогти Народному руху організувати мітинг на Майдані на Майдані Незалежності. Тобто, як я завжди займався невластивою для себе нежурналістською діяльністю в такій ситуації, тому що я вирішив, чому я маю займатися журналістською діяльністю. Одночасно ми готували спеціальний номер «Молоді України», який нам так і не дали тоді видати. Я дуже сподівався, що мені вдасться, я робив всі свої маневри, які я завжди робив в такій ситуації, щоб переконати цензуру, що номер має вийти. Я, скажімо, зателефонував до Талліна, до керівника незалежної компартії Естонії Енна Айра Сіллері, а він був членом політбюро ЦК КПРС. І він, значить, дав інтерв'ю, що треба боротися з ГКЧП, і я казав, ми ж не можемо не випустити номер, у нас інтерв'ю з членом політбюро ЦК КПРС, що ви собі дозволяєте взагалі? Але це не діяло тоді. Це був такий момент, коли, на жаль, всі ці речі не діяли, і ми змогли реально почати працювати тільки, коли стало ясно, що з путчем все закінчилося на нашу користь. Але тоді це була така підготовка або до якихось суспільних дій, або до якоїсь можливої професійної роботи. Ну і потім я виступав там в ефірі, мені здається, що працювали радіостанції. Я поступав в ефірі балтійських радіостанцій, повідомляв, що тут відбувається, і таке інше. Ну і потім, дякуючи цьому квитку, я все ж таки був 24 серпня 1991 року у Верховній Раді. Було б набагато гірше, як ви розумієте, з точки зору моєї, взагалі, мого людського, навіть людського досвіду, не професійно. Якби я був би на призабутих тепер цих барикадах Білого Дому, а незалежність України би не побачив. Я собі ніколи б цього не дарував. Що це за досвід побачити на власні очі проголошення незалежності України? А це такий особливий момент. Тому що в тебе є така мрія, і ти думаєш, що ти будеш цього довго чекати, може роками. Може завжди. Може завжди. Ну, в мене не було враження, що завжди, але я розраховував, чесно вам скажу, десь на років 10-15, я скажу, чому я це пам'ятаю. Тому що я зустрічався перед поїздкою в Київ. Я в Москві був у прес-центрі візиту президента Сполучених Штатів Джорджа Буша старшого, і мені розповідали і навіть показували чернетку цієї промови, яку він виголосив у Верховній Раді Української. Так званий Київ Чікен Спіч. Так званий Київ Чікен Спіч. І я їм кажу, що мені от тональність цієї промови не подобається. Тому що я думаю, що за років там 10 Україна буде незалежною державою. І це може бути поганою спадщиною для президента Джорджа Буша старшого. І вони мені кажуть, хлопчик, що ти розумієш? Ми радилися із самою Кондолізою Райс. Я не знав, хто така Кондоліза Райс. Ну, але спадщина справді виявилась поганенька. Ну, очевидно, але хто міг подумати, що це буде через тиждень? І от я запам'ятав, що я давав такий прогноз, що протягом десятиріччя, я їм казав, це відбудеться, а не протягом 2 тижнів.
Аж раптом 24 серпня 91-го року Верховна Рада. Я був в ложі преси і пам'ятаю, що ми з моїм колегою Володимиром Рубаном, майбутнім головним редактором газети по-українськи, ми були поруч, ми побачили ці цифри, і ми якось перезирнулися. Ось саме як люди, які раптом от побачили щось, таке якесь чудо. Ще навіть не можна було це описати, це ми не вербалізовували цього, тим більше це була робота. Я в цю ж хвилину побіг передавати новини, я все ж таки пам'ятав, що я репортер. От, і це ж був день, в який багато подій цьому передувало. Я приходив на засідання Народної Ради, я розмовляв з кілька разів з Леонідом Макаровичем Кравчуком. І я, в принципі, мав би до цього підготуватися, але я до останнього моменту не міг повірити, що вони натиснуть кнопки. Тим більше ви не забувайте, що це була комуністична більшість. Це ж не те, що був якийсь там парламент рухівців, який просто мав наважитися. Ці люди були нашими політичними ворогами, не опонентами. Вони були ворогами. Вони ніколи не хотіли, щоб це відбулося. Вони працювали завжди, щоб цього не відбулося. Уявити собі, що вони, скажімо, так перелякаються самої історії, що вони будуть готові за це проголосувати. Вони, я думаю, до кінця самі не дуже розуміли, що вони робили. Але це були ж надзвичайні дні. І мені здається, що це був саме той день, коли заборонили Комуністичну партію Радянського Союзу. І вони були жахливо перелякані. І це все додало їм, я б сказав, відваги, тому що вони думали, що якщо вони натиснуть кнопку за незалежність України, вони тим самим врятуються від демократичних процесів в усьому Радянському Союзі. Вони, так мовити, будуть в будиночку. Вони не розуміли, що вони просто дають старт таким процесам, на тлі яких сама заборона Комуністичної партії Радянського Союзу не буде означати головну подію. Тому що насправді цього не зрозуміли в Москві. Головна подія була саме у Верховній Раді України, а не у Верховній Раді Російської Федерації. Я коли написав для «Независимої газети» текст про незалежність України, такий пафосний, про те, що священик там оголосив молитву, і люди встали на коліно, там це дійсно було. Я написав такий великий репортаж. Час від часу я пишу такі пафосні тексти. Було б дивно, якщо б не написав таке на проголошення незалежності. Але його поставили на другу шпальту. Виявляєте, головний текст мого життя для російської демократичної преси поставили на другу шпальту, тому що на першу спальту, і це було логічно тоді, поставили заборону Комуністичної партії Радянського Союзу. І я казав моїм колегам, що ви робите? Ну, це ж заборона КПРС. Але з точки зору імперської логіки, це абсолютно логічний крок. Але КПРС у вас існувало усього 70 років, а імперія у вас була, ну, майже там, я не знаю, 500. І вас зараз знищили цю імперію. А вам важливо, що вас знищили КПРС. Ідіоти, ви навіть не розумієте, що ви робите. Ну, ніхто цього не міг зрозуміти. Тому що вони вірили, що КПРС заборонили по-справжньому, а Україна проголосила незалежність по-нарошку. А реальність була в тому, що українська незалежність дійсно була справжня, а заборона КПРС була імітацією, тому що скоро всі ці сили повернулися до влади в Росії. Так і виходить, що Російська імперія вже 30 плюс років ніяк не може повірити в те, що незалежність оголошена була не понарошку. І згадуємо ми про те, на що був схожий день оголошення незалежності України 24 серпня 91-го року з очевидцем з ложі преси Верховної Ради. Віталій Портняков в ефірі Радіо Культура, і ми вже за мить перейдемо далі, але я ще хочу про атмосферу в залі парламенту запитати. Це ж момент, коли проголошено незалежність, і багато хто ще не розуміє багато чого. Де взяти прапор? Який гімн співати? Я коли дивлюся записи власне всієї цієї події, в тому ж таки серіалі «Колапс», які готували наші колеги на Суспільному, я можу відчути якусь таку схвильованість присутніх, які не дуже розуміють, як себе правильно поводити, які ритуали, які символи доречні. Ви це відчували в той момент? Ну, звичайно, по-перше, спробуйте туди пронести синьо-жовтий прапор. Уже? Виклик? Да, ми його там побачили тільки тому, що це був прапор з барикад Білого дому, який просто не могли зупинити. Саме тому, що він був з барикад Білого дому. Вони пропустили прапор з барикад Білого дому, і все одно вони не знали, що з ним робити. Леонід Макарович Кравчук поставив його за статую Володимира Ілліча Леніна. Я це пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я робив репортаж
з хлопцями, які були з українським прапором на барикадах Білого дому, і нам охоронець у видавництві «Преса України», тодішньої радянської України, не дозволив бути там синьо-жовтим прапором. А це вже було після проголошення незалежності. От приклич 25-26 серпня. Взагалі з цим прапором в мене була одна з реальних журналістських поразок, коли мій текст залишився в гранках. Тому що я хотів, це ще був, мені здається, там 90-й рік, я не пам'ятаю, як. От ця епоха. Я побачив таку фотографію в одному з балтійських часописів, де троє юнаків тримають прапори Латвії, Литви і Естонії. Не радянські, а справжні. Тому що там дозволено було використовувати вже національну символіку разом з державною. Це був такий компроміс між народними фронтами і комуністичною партією. І я подумав, а чому б мені не зробити такий фокус в Україні? Тому що я їздив по балтійських країнах, писав великі репортажі для молоді України про з'їзди народних фронтів. І я вирішив, що я таке зроблю. Я написав статтю під назвою «Повинен сприяти». Повинен сприяти, що національний прапор повинен сприяти перебудові. Як ви завернули? От, ну а я, ну то рівно так, як вони це робили в Балтійських країнах, це ж були народні фронти на підтримку перебудови, це ж так називалося. Не на підтримку незалежності Балтійських країн. І народний рух був на підтримку перебудови, це все так називалося. Я прийшов з цією статтею до свого головного редактора Володимира Буденчука, до «Молоді України». Він мені сказав: «Віталя, як ти хочеш, щоб я це я надрукував? Ну от скажи, будь ласка, от прекрасно, ти собі написав цей текст, набрав його в гранках, але далі що робити? Хто дозволить, який цензор дозволить це випустити? Ти хочеш, що ми в газеті, як орган Центрального комітету комсомолу, написали текст, що синьо-жовтий прапор, бандерівський? Він каже, дуже хочу, але не розумію, як це надрукую». Я кажу, ну добре, а що робити? Він каже, ну я можу сам піти до ЦК комсомолу. Але ти ж розумієш, що зі мною там не будуть навіть серйозно розмовляти, влаштують мені ще істерику, будуть казати, щоб я тебе звільнив. Я кажу, ну ладно, я сам піду до ЦК комсомолу і своїми гранками. Ну і пішов, значить, до ЦК комсомолу. Бідна дитина. Мені здається, вже Анатолій Матвієнко був першим секретарем ЦК комсомолу України. Статтю прочитав? Він прочитав і говорить мені: «Віталій, як ти уявляєш собі, щоб я з цим погодився? Я перший секретар ЦК комсомолу. Я, звичайно, дуже хотів би, щоб цей прапор був, ти ж це розумієш. Але скажи, будь ласка, цензор, він що, буде з нами розмовляти? Він же буде телефонувати в ЦК партії». Я казав, ну віддайте мені цю статтю. І пішов в ЦК партії до Леоніда Макаровича Кравчука, який був секретарем ЦК партії ідеології. А я був знайомий з Леонідом Макаровичем, тому що я вже брав у нього інтерв'ю. І під час цього інтерв'ю, яке робилося для тільки но створеної в Москві інформаційної агенції «Інтерфакс», вона тоді була для іноземців, я у нього запитав, як він ставиться до незалежної компартії Литви Альгердеса Бразаускаса, яка тоді підтримала незалежність Литви. І Леонід Макарович у властивій собі манері сказав: «Це для іноземців?» Я кажу: «Так, Леонід Макарович, я вважаю, що це є правильний хід», – сказав Леонід Макарович, – «правильне ставлення комуністів до населення республіки». І я йому сказав: «Леонід Макарович, ми спрацюємося». І він мені сказав: «Не сумнівайтеся, Віталію, спрацюємося». І я з цим. Але оскільки стаття залишилася в гранках, я припускаю, що відповідь на цьому фронті теж була негативна. Позитивною. Угу. Леонід Макарович сказав мені таке. Він подивився і сказав: «Прекрасна ідея, Віталій. Я підпишу твої гранки, але можна дізнатися, хто ти такий?» Я кажу: «В якому розумінні?» Що написано під цією статтею? «Студент факультету журналістики Московського університету». Ти хочеш, щоб студент факультету журналістики Московського університету пропонував Україні використовувати національний прапор разом із державним? Хто ти такий, Віталій? Я йому кажу: «Ну давайте ви підпишете цю статтю». Він каже: «Віталій, хто я такий? Я секретар Центрального комітету Комуністичної партії України. Як ти собі це уявляєш?» Я кажу: «А що ж робити?» «Знайди діяча культури», сказав він. «Знайди хоча б одного діяча культури з регаліями, з авторитетом, щоб він сказав, що прапор має сприяти. Ми надрукуємо цей текст. Ми надрукуємо інтерв'ю з діячем культури. І все буде добре». Але? Але я не знайшов діяча культури. Я ходив по діячах культури в Києві. І всі мені казали, коли я починав, що це має бути синьо-жовтий прапор, всі казали: «Віталій, надрукуй це сам». Ну чому сам? Я студент, я взагалі не етнічний українець. Будь ласка, ви ж великий український письменник, ви ж великий український художник, будь ласка. Віталій, це неможливо, ми не можемо цього. Я поїхав до Львова,
Я бігав по всіх своїх львовських знайомих інтелектуалах, врешті я знайшов людину, яка погодилася мені дати інтерв'ю на цю тему. Але сказала, що прапор має бути малиновий. Ну, треба розуміти таймінг. Да, зовсім, зовсім нещодавно в тюрмі гине Василь Стус. І загалом за плечима десятиріччя терору проти українських діячів культури. Так, да, а це навіть не дисиденти мали бути. Це я не Чорновола ходив, і вже, мені здається, звільненого тоді. І не до Хмари, а ходив до людей, які були членами спілки письменників, лауреатами премії, ну все таке. Вони багато разів мене підтримували в таких ситуаціях, але не в такій. Врешті-решт я, значить, промігся, думаю, ну хай буде хоча б малиновий, хоч щось буде, хай. І коли вже це стояло в номері, цей письменник, якого я дуже люблю, якого дуже шаную, який дуже багато зробив для нас всіх, зателефонував до мого головного редактора і сказав, хай буде істинний прапор історії, не треба кольору взагалі, хай не буде взагалі ніякого кольору. Просто істинний прапор історії. І тоді почався весь цей передзвон по лінії ЦК, цензура, і вони вирішили, хай стаття виходить, вона вийшла про істинний прапор історії, а текст Віталія ми не дамо, тому що це про інше. Це дуже цікава сюжетна лінія, і я про це запитаю, напевно, окремо. Ми говоримо про час початку української незалежності, про кінець 80-х, коли от-от це станеться, але що тоді ще цього не було зрозуміло, ще не було ясно, коли і чи взагалі це відбудеться. І якщо згадати тих людей, які говорили про, наприклад, майбутню незалежність або про візію незалежності, серед них є доволі багато, наприклад, письменників та інших митців. Ми можемо згадати той самий 91-й рік, незалежність, проголошення незалежності. Ми бачимо серед тих, хто активно виступає, і Єврівського, і Драча, чому, і Павличка. Чому саме митці в той момент мають такий кредит, не знаю, довіри, чи це правильно так буде назвати, щоб говорити про майбутню незалежну Україну? Ну, я можу це пояснити з точки зору тих тез, які я весь час намагаюся висувати, коли ми говоримо взагалі про стан ідентичності в Україні. Що у нас ця конкуренція ідентичності була весь час. Була українська ідентичність, яка, може, змінювалася, вона з класичної етнічної ідентичності ставала політичною, європейською і такою іншою, а це була саме українська ідентичність. І, до речі, ми до неї належали поза етнічним походженням вже тоді. Люди, які розуміли, може, я не вважав себе українцем, але я вважав себе громадянином України. Політично в моїй голові це було так, що я... І слово «політична нація», напевно, ще не було, знали, але вже була політична нація. Ну, принаймні, я був прихильником української незалежності. Для мене це було очевидно. Може, нас було небагато. Я не кажу, що нас було багато. Були люди, які взагалі вважали, що це Радянський Союз, це Руський мір, все, що завгодно, які взагалі вектор навіть культурного розвитку, який був спрямований в Москву. І були люди, яким було абсолютно байдуже. Ну, просто радянські люди. І письменники були носіями ось цієї української ідентичності. Саме вони, я думаю, хто ще міг бути? Саме діячі культури, тому що те, що було політикою, влада і таке інше, вона була відверта антиукраїнська, вона боролась з цією українською ідентичністю. Не забувайте, що тут в Центральному комітеті Компартії України в той час ще був Володимир Щербицький, а в Комітеті державної безпеки ще донедавна був Віталій Федорчук. Це люди, які вбили Параджанова, які вбили Стуса, це все вони і були. І вони, немає значення, що в них було там етнічно українське походження. Вони були антиукраїнцями, по суті своїх поглядів. Були окремі партійні чиновники і в Києві, і в Москві, які принаймні усвідомлювали, що українська ідентичність є. Ну от їхнім символом був Леонід Кравчук. Були партійні чиновники, які вважали, що цією ідентичністю треба боротися, тому що вона заважає в цьому союзному проєкту. Їхнім символом був не тільки Володимир Щербицький, але й Станіслав Горенко, останній першостецька компартії України і такий останній улюбленець всієї цієї консервативної партії комуністичної на союзному рівні. І це була така от реальна проблема. І тут саме тому письменники, які завжди були носіями цього, вони не могли не очолити цей рух, тому що він спочатку був культурного типу, а потім почав політизуватися. І я маю одну річ сказати, це було завжди. Це не те, що вони б стали такими раптом на 1990 чи 91 рік. Я пам'ятаю, що Олесь Гончар мені розповідав, це був початок 90-х, ми стояли, я пам'ятаю цю сцену в готелі «Москва», дивилися на нинішній будинок Державної Думи, який тоді був держпланом Радянського Союзу.
про щось розповіли, про якісь там подальші події, які можуть бути в Україні. Мені здається, я якраз розповідав йому про цю історію з прапором, як мені нічого не вдалося. І я не звертався до Олесі Теренція ще з цим проханням, тому що я розумів, що він навряд чи погодиться. Я не хотів входити в ситуацію, коли мені відмовляє Гончар, тому що він теж багато для мене робив з точки зору прикривання якихось моїх політичних ситуацій, в тому числі і в газеті, і мені було це цінно. І тут, значить, коли я розповідаю про цей прапор, мені Олесь Гончар говорить: а ти знаєш, ми колись з Миколою Бажаном йшли на пленум Центрального комітету України, де вирішувалася доля ідеологічного відділу ЦК партії, тому що головним ідеологом тоді був дуже відомий всім Маленчук. І його тоді на цьому пленумі знімали і заміняли кимось іншим. Щось таке було. І от ми доходимо до Хрещатика, там, де прапор Української РСР над будинком Київської міської ради. І Гончар бере мене під руку і каже: Олесю, ти ще молода людина, ти побачиш, як тут буде майоріти наш прапор, а не їхній. І хто, як ти думаєш, буде секретарем ЦК? Тобто це була хвилина. 30 секунд. І вони продовжили розмовляти як члени Центрального комітету комуністичної партії. Абсолютно очевидно, що Бажан, якщо би дожив до цього моменту, він би поводив себе, незважаючи на всю свою партійне минуле, на жаль, щоб там членом політбюро ЦК Компартії більшовиків України і все інше, він поводився так, як інші українські літератори, тому що він був українським літератором. Всі вони розуміли, в них це було внутрішнє, вони ж це зробили цей вибір ще до жовтневого перевороту. І після нього його продовжили. Вони прекрасно розуміли, хто вони і хто люди, з якими вони знаходяться в одних кабінетах. Це такий був момент. І тому мене не здивувало те, що відбулося з письменниками. Мене здивував Борис Олійник, який продовжував намагатися йти в цьому, я б сказав, векторі радянському, але мені здається, що це теж був до певної міри випадок, тому що Борис Ілліч став радником президента Радянського Союзу. І просто його якось так це засліпило, що він вирішив, що це з багатьма було. Це майже не відбулося з Нурсултаном Назарбаєвим, який хотів стати головою союзного уряду. Я думаю, що йому після 91-го року, коли це розповідали, він завжди казав, що цього не могло бути, тому що, ну, очевидно, коли ти там фактично господар Казахстану, ти навіть не думаєш, що ти хотів якоїсь там незрозумілої посади, щоб комусь підкорятися, коли в тебе на все життя у власності така держава. Але вони на той момент ще мислили радянськими категоріями. На 90-й рік. Вони не уявляли собі такого різкого зламу. А для тих, хто був саме в українській культурі, вони бачили шанси, я думаю, і для держави, і для себе реалізуватися. Врешті-решт, як повноцінні письменники у повноцінній державі. Хто цього не забажає? Ну, я думаю, що для слухачів Радіо Культура, а ви зараз саме Радіо Культура слухаєте, абсолютно не дивно, що література і загалом мистецтво – такий осередок опору і збереження, ну, в даному випадку в нашій розмові ми говоримо про українську ідентичність. І загалом нагадаю, що ми говоримо про 1990-ті роки, але, як завжди в цій серії розмов, не тільки про 90-ті ми говоримо, бо ці 90-ті десь іноді в 80-ті сягають корінням, іноді дають такі наслідки і на нульові включно. Але говоримо про це ми з Віталієм Портниковим, журналістом, публіцистом, лауреатом Шевченківської премії 23-го року. Мене звати Ірина Славінська. І нагадаю, що цей ефір відбувається одразу з кількох точок, так би мовити. Радіослухачі, радіослухачки чують нас на своїх гаджетах або на приймачах, хто де любить слухати. Але водночас ми перебуваємо в Києві, в книгарні Старого Лева, зовсім поруч з Майданом Незалежності. Тут навколо нас дуже багато людей, які офлайн особисто прийшли поспілкуватися і послухати нашу розмову. І продовжуючи говорити про 90-ті, я от, напевно, оцю сюжетну лінію про 90-ті, які починаються, напевно, не в 90-му році, хотіла би далі продовжити. Віталію, 90-ті роки в Україні коли починаються? Принаймні в інший час, ніж в Росії. Давайте, може, дату спробуємо поставити? Я думаю, що в Росії ці 90-ті почалися з Горбачовською перебудовою. А в Україні 90-ті, як на мене, починається з відставкою Володимира Щербицького з посади першого секретаря ЦК Компартії України. І в цей момент в Україні відбувається короткий період Горбачовської перебудови, який теж дуже швидко закінчується. Це, по суті, період, коли першим секретарем ЦК Компартії України був Володимир Івашко. А потім починається новий процес, так мовити, вже, я б сказав, боротьби
між тими, хто хотів продовження змін, і тими, хто хотів їхнього закінчення. Він відбувається всюди, на союзному рівні, на українському. От, і потім починається 91-й рік. І це вже абсолютно інше, 24 серпня 91-го року починається вже взагалі абсолютно інший історичний період, порівняння навіть не з 80-ми, а з 20-ми роками 20-го століття. Так що у нас просто зовсім тут інакше відбувалися суспільні процеси, тому що керівництво України, воно робило все можливе і неможливе, щоб затримати будь-які реформи, будь-які зміни, в тому числі національного культурного характеру. Перші українські організації культурні створюються не в Києві, а в Москві. Товариство української культури «Славутич», український молодіжний клуб, ми їх створюємо там. Я пишу тут тексти в «Молоді України», що у нас є там культурні товариства. Тільки після цього створюється товариство «Просвіта». Я пам'ятаю історію, як тут намагалися не допустити з'їзду кобзарів і кобзарського руху. І я зміг написати про це невеликий текст в газеті «Правда» в органі ЦК КПРС. І тоді їх попустила, тому що вони вирішили, що це партійна лінія. Це не була ніяка партійна лінія, а був з мого боку чиста авантюра. Але навіть в Москві не розуміли мої колеги, які там ставили цей текст в газету «Правда», чому не можна про кобзарів. А тут точно знали. Ну, ми ж всі чули цю приказку, так? Те, за що в Москві стригли нігті, в Україні за це могли відрубати руки. Звичайно, просто в перебудованій Москві, правда, була одним з головних органів саме Горбачовської перебудови, не розуміли, що поганого в розвитку національного руху в конкретній Союзній Республіці. Просто вже переставали розуміти. А тут вони точно розуміли, що сьогодні дозволиш кобзарів, а завтра ще щось дозволиш, і не дозволиш, потім вже не зможеш забороняти нічого, що треба заборонити, щоб тут не було України. У Москві відбувалися тижні пам'яті. Приходили люди, жертви сталінських репресій, люди, які пройшли через ГУЛАГ. Тут нічого цього не було. Вони намагалися все це замовчувати. Я пам'ятаю, що навіть мені вдалося написати текст про дочку одного з видатних українських поетів, розстріляного під час знищення українського відродження, Валеріана Поліщука. Але вона була в Москві. Ми з Тадеєм Карабовичем, відомим українським поетом з Польщі, приходили до неї і робили зустріч, я робив тексти, ну і вона в Москві. Як ми можемо це не надрукувати? Вона дочка українського поета. А от надрукувати тут текст, це вже було важче. Це вже треба було боротися за це. Окремі газети могли це робити, скажімо, там «Літературна Україна» і те з кожного разу з опором. Ну і це був час Щербицького, він був дуже важкий. Я вважав, що тут цей час якраз були заморожені всі процеси змін, які так, були так працює потрібні. Імперія щодо своєї колонії, і в таких обставинах можна поміркувати про те, що ось інституцій нема, бо культурні осередки легально створювати не можна, організації не можна, з'їзд кобзарів перетворюється на проблему, хоча здавалося би, що тут такого. І в таких обставинах, коли інституцій нема, вони тільки з'являться вже потім, тоді, коли вже буде можна, що би це не означало, дуже велику роль грають стосунки між людьми, розбудова середовищ. Вони, скоріш за все, ніяк не оформлені як організації чи інституції, але така мережа чи мережево, чи плетево таких стосунків, вони дуже багато і дуже сильно впливають на те, що відбувається. Чи правильно я собі це уявляю і фантазую? Я думаю, у кожного це було по-різному. Але я вже згадав, що ми створювали українські організації в Москві, і це, як не дивно, було середовище, причому я його запам'ятав на довгі роки, тому що коли я в час війни був у Львові, я телефоную своєму батьку і кажу, що, ой, слухай, я зустрів хлопчика з українського молодіжного клубу. Хлопчика, це хлопчик професор Львівської політехніки, як всі ці хлопчики, вони вже всі давно професори. Тому що, до речі, оцим осередком українського московського руху були якраз хлопці і дівчата, які приїхали з Галичини. І вони вчилися там на механіко-математичному факультеті. І вони були таким, я б сказав, центром ось цієї українськості дуже спочатку обережно. Я пам'ятаю, що мене запросили на одну з перших зустрічей, ну для мене одну з перших. І було дуже обережне ставлення. Хто це? Я був студентом факультету журналістики. Це був ідеологічний факультет. І не було зрозуміло, наскільки людина щиро приходить і навіщо це взагалі їй потрібно. І я на все життя запам'ятав, що я приїхав до цього будинку Московського університету. Це просто така сцена, яка як з фільму.
І мене підійшли до мене двоє хлопців з механіко-математичного факультету. Ми почали говорити українською мовою. Це вже було достатньо. Що я не просто прийшов, що я був україномовний. Ми почали розмовляти. І вони сказали, ми от зараз зустрічаємося, ти хочеш прийти на зустріч? Я сказав так. І ми піднялися там, де були якісь там гуртожитки, ленінські кімнати, так звані. І я відкрив двері однієї кімнати, вони мені відкрили. І там стоїть рояль. За роялем сидить Іван Козловський. Грає і співає ці молоді, яка зібралася, українських пісень, колядки співає. І для мене це було просто, це навіть важко було собі уявити, він прийшов до них. От, і це така сцена, і зараз, коли ми зустрілися з моїм колегою, він сказав, пам'ятаєш Козловського? Звичайно, пам'ятає, це неможливо забути, це просто завжди залишається в пам'яті, як щось таке абсолютно дивовижне, що ти, в принципі, не міг би бути свідком. І це було середовище, і... До нас тоді приходили потроху студенти різних університетів московських. Ми створювали собі такий не дуже великий світ герметичний. Приходив Юрко Андрухович, він був студентом Московського літературного університету, з цього вийшли москвяди. Він недовгий час був в Москві, але він до нас приходив. Приїжджав Тарас Процюк, який тоді вчився у Петербурзі, мені здається, в якомусь воєнному закладі. Приходив Олег Медведєв. Олег Медведєв організував першу українську виставку чи українські дні у Московському інституті міжнародних взаємин, МГІМО так званому. І, до речі, коли ми про це дізналися, ми теж були дуже, як би це сказати, обережні, тому що ми розуміли, що таке МГІМО. І мої колеги, у нас була там колективна координація, вони мені сказали, щоб я пішов до МГІМО, оскільки я факультет, студент факультету журналістики, і подивився, що це. Чи наскільки це дійсно українське. І так ми познайомилися з Олегом на цій виставці українській в Московському інституті міжнародних взаємин. Потім ми почали створювати Славутич. Це вже було набагато важче. То це з'являлися вже дорослі люди. По-перше, я побачив, що людей, які хочуть бути українцями, з тих, хто живе в Україні, дуже мало. В Москві, я перепрошую, дуже мало. Є люди окремі, але це не середовище. Це конкретні люди, які намагалися створювати школи, газети. Ми збирали книжки до бібліотеки. Ми не знали, як це інституціалізувати. Звернулися до одного письменника, який був автором біографії Міклуха Маклая. Він виявився абсолютно радянською людиною. І він весь час, я думаю, виконував якесь завдання. Він сказав, що він знає найкращого для нас голову товариства Славутич. І це мав би бути Володимир Семичасник, колишній голова Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Ну, він фактично, очевидно, що був українець. Але такого голову на товариство української культури ми не хотіли. І ми дуже боялися, що нам щось таке нав'яжуть. І ми врешті-решт звернулися до Павла Романовича Поповича. Він все ж таки був перший українець у космосі. І Павло Попович, оце теж цікаво, він погодився це очолити і прикривати. Навіщо це було потрібно? Я не кажу про персонально Попович, але загалом... Йому чи нам? Вам, українцям у Москві, навіщо було створювати, наприклад, такого роду організації? Щоб була середовище. Ми хотіли розмовляти українською мовою, ми хотіли стежити за подіями в Україні. Я вам відразу скажу, після 91-го року це вже не мої спогади, тому що я вирішив, що якщо є незалежна Україна, то я абсолютно не збираюся бути частиною якоїсь умовної діаспори. Я хочу працювати для України. Я постійно був в Україні, навіть коли працював в Москві більшу частину часу. І вже з діаспоральними так званими організаціями не дуже часто зустрічався. Хоча люди, які вирішили, що вони живуть в Москві, багато хто повернувся в Київ потім. Навіть з тих, хто жив в Москві. Ось засновник бібліотеки української літератури Юрко Кононенко. Він потім довгий час працював в Міністерстві освіти України, але він створив своїми руками, це треба розуміти, бібліотеку української літератури в Москві. Але ми просто на той момент, по-перше, ми хотіли спілкуватися раз. По-друге, в мене була інша ідея, що не тільки в мене, я думаю, що якщо ми створюємо українське товариство в Москві, ми даємо приклад Україні, що можна. Як ви можете заборонити нам бути українцями в Україні, якщо можна в Москві? Якщо в Москві дозволили, і ми збиралися, і це було дуже смішно. Потім, що в Києві рівнялися саме на московські тенденції. Потім, я б сказав, що це було ще професійне чистолюбство, що я зможу висвітлювати український рух в Москві. До нас приїздив президент Всесвітнього конгресу українців тодішнім. Це була перша зустріч. Це, як колись Голда Меїр зустрічалися із радянськими євреями, коли стала послом Ізраїлю в Радянському Союзі, так вперше
президент СКВУ зустрічався із російськими українцями. Для мене це було теж дуже важливо. Потім було чисто дитяче в мене, скажімо, бажання. А мій колега по факультету журналістики в Московському університеті відтворив товариство латвійських студентів в Москві, яке довоєнне. І написав, значить, в газеті «Латвіяс яунатне», що от, якщо у вас є якісь шановні читачі поради щодо того, як нам свою національну роботу в Москві проводити, пишіть, значить, на адресу гуртожитку, кімната така. І він, значить, кожного дня, коли я приходив до гуртожитку, я там то жив, то не жив, він, значить, відкривав лист, кожного листа, ну, знає, він же був латиш, він так акуратно ножицями відкрив конвертик, дістав листа і пише, і читає, ви справжній син латиського народу, ми вам дуже вдячні. І я вже замучився. Я написав «Молоді України» аналогічну статтю, у нас є український молодіжний клуб. У нас є товариство українське. Як нам розбудовувати? Пишіть, будь ласка, листи. І скільки мішків з листами? Ну, українців більше, ніж латишів. І я йому кажу, я вибачаюся, Айнерс, але на превеликий жаль, я не можу це все розбирати. Українців більше, тебе я не можу ножицями в кожен конверт відрізати. Будемо якось розривати ці листи. І це для мене був таким, от я показав, що у нас теж є. Вони навіть не уявляли собі, що у нас є такий сильний, я б сказав, оцей от потяг. І тому що для них всіх українці були, мов би, частиною цього російсько-радянського мікрокосму. І коли він побачив ось ці 100 листів, які кожного дня приходили, «Молодь України» мала тоді тираж 1 мільйон. Ну, звичайно, величезна кількість людей, знову таки, українських товариств не було. Люди мали можливість написати легального листа до людей, які створили українське товариство. Так, це справді надзвичайна зміна, і вона теж маркує дуже багато речей, які в цей час відбуваються. У нас ще 7 хвилин до завершення нашої розмови залишається. Я нагадаю, що ви слухаєте Радіо Культура. Мене звати Ірина Славінська, і поруч зі мною Віталій Портников. Ми говоримо про 90-ті. І от щойно ми поговорили про роль середовищ, об'єднань, про постання майбутніх інституції в час, коли їх ще немає. І, напевно, можна було би ще поговорити про... Це, зрештою, про роботу медіа. Ми от за кадром, насправді, перед тим, як ця зустріч почалася, багато говорили про те, як ось починається незалежний час. Ніколи не було вільної журналістики. Була цензура. І ми декілька історій про цензуру от щойно почули під час цієї зустрічі. І потрібно це... Вільне медіа чи вільні медіа, вигадати, уявити собі. Це все в Україні відбувається протягом 90-х. Але у всіх є свій референс, є свій зразок, є свій взірець, на який можна озирнутися, коли треба уявити, на що це могло би бути схоже. Мої колеги, які працюють на радіо і, наприклад, працюють у Львові, часто за такий референс називають польське радіо, яке для багатьох радійників в Україні стало такою опорою в розбудові радіомовлення 90-х. Для людини, яка працює в газеті, Віталія Портникова, що для вас було референсом, якщо був такий референс? Напевно, це не була газета «Правда». Не була, ні. І навіть не була «Комсомольська правда». Я думаю, що це далося в знаки якраз те, що я читав в дитинстві. Тому що я в дитинстві не хотів займатися журналістикою, саме тому, що мене лякала радянська преса. Я вважав, що в цьому всьому працювати не можна. І тільки перебудова змінила мої наміри, що я думав займатися літературознавством і театрознавством. А я читав югославські газети, це правда. І було тут багато. І я тому з цього часу, там, шкільних років, вільно володію там сербською, хорватською мовами, тому що я кожного дня купував собі газету «Борба», газету «Політика» і інше все. І вони були товсті. І в них було, вони були схожі на західну пресу. І я зрозумів, що преса може бути цікавою. І головне, що вона може створювати світогляд, що вона може давати реальні новини, аналіз. Там були політичні портрети. Мені все це потім довелося запроваджувати в українській журналістиці. От, щоб ви розуміли, що люди, які поруч зі мною працювали, вони просто не знали про жанри. Тобто це було питання жанрів, яких не існувало. Жанрів, підходів, того, що це має бути детально розказано, того, що культура має можливість бути на 5 сторінках, а спорт на 6, а не однією нотаткою. І я намагався це, і, до речі, виявлялося, що в різних журналістиках абсолютно по-різному все це виглядає. От я вам скажу, що в мене наприкінці 90-го була смішна сцена, коли я прийшов до свого українського колеги, він мене запросив і каже, там були різні журналісти. От ви знаєте, це от зараз прийшов до нас Віталій Портников, це наш відомий український журналіст. А тут хтось, значить, з московських колег каже, слушай, ти пригласив Болучого Портникова, який в «Независимой газете» робить, он дійсно серйозний журналіст, що мені ваші провінціали? І білорус каже, слухайте, у нас є свій Портников в «Белгазеті». Оце цікавий журналіст. Треба теж його колись запросити. А це я.
Розстроєння. І я не знаю, що їм сказати. Але це тому, що це різні аудиторії, це теж треба розуміти. І виявилося, що мені, як не дивно, тоді в українських медіа легше це все було застосовувати спочатку, ніж в медіа московських. Тому що медіа московські виявилися заручниками ось цього, я б сказав, моделі літературної газети. Всі хотіли писати якісь нариси. І зміна оцих... Всі були, я б сказав, заручниками цієї журналістики товстих часописів. А ще, можливо, заручниками власної ілюзії найкращості, якщо це звичайно, російська преса в нас найкраща. Це в лапках, я кажу. От, а ми тут готові були вчитися все ж таки. І, звісно, я от згадував про те, що я дійсно я бачив людей, які були представниками Львівської школи журналістики, чи виховувалися у Львові, і вони були якраз виховані на польських медіа. І я бачив людей в Києві, оці у людей з людьми Києві мені було важко, тому що в них була дійсно школа чи «Комсомольська правда», чи літературна газета. Не те, що вони там працювали, але вони на неї рівнялися. Але знову-таки у нас був свій сектор. Ви ж розумієте, що між традицією молоді України і традицією умовного комсомольського знамені була все ж таки різна абсолютно уявлення у людей, де вони саме будуть працювати. Тому що коли ми робили вибір на користь україномовного видання, то це вже був вибір на користь іншої журналістики. Я була ближче ось до цієї югославської чи європейської. Тому що, знову таки, югославська журналістика була журналістика різних союзних республік. І виявилося, що це вибір, можливо, хтось вважав його тоді маргінальним, але це був єдино правильний вибір з професійної людської точки зору. І виходить, що такий простий вибір, як вибір мови видання, зовсім не простий, насправді, визначає і політичне спрямування, в тому числі. І майбутнє. І майбутнє, так. Поки люди збираються, може, я щось про що я не запитала про 90-ті, Віталію? Ми можемо годинами говорити про 90-ті, очевидно. Це ж ціла така частина історії. В принципі, це ж є, реально кажучи, момент, коли все змінилося карколомним чином. І, до речі, і ми от зараз прощаємося із Степаном Хмарою. Я маю сказати, що Степан був єдиною людиною, яка передбачила точний результат референдуму незалежності України. І він мені завжди казав, щоб я про це розповів, тому що це дійсно так. Ми передбачив бачили, з точністю до відсотків? З точністю до відсотків. Бо там було 90% за. От він сказав, що буде 90% за, і це дуже добре пам'ятаю, тому що цей діалог відбувся чомусь в Москві, я не розумію чому. Мені здається, у Верховній Раді Радянського Союзу. Я не пам'ятаю, що ми тоді робили, чому Степан, він вже не був депутатом Радянського Союзу, але він там був. І він мені сказав, що, може, приїздила українська делегація, що буде 90%. А ви маєте розуміти, що з цим референдумом все було не так просто, тому що багато хто взагалі не вірив, що він може відбутися позитивно. Багато хто вважав, що українці, вони ж не можуть проголосувати, щоб не бути разом із російським народом. А Степан вірив. Може, він просто впевнений був, що суспільство підтримує саме таку ідею, тому що воно не дуже усвідомлює, що таке справжня незалежність. Але тим не менше, ось це був такий результат. У мене була протилежна історія, коли мене запросив на зустріч останній голова адміністрації президента Радянського Союзу Григорій Ревенко. Якраз поговорити про цей референдум, а він був колишній першсекретар Київського обкому партії, колишній кандидат в члени політбюро ЦК Компартії України. І от ми, значить, я приходжу, він мені говорить: Віталік, ну як ти собі уявляєш, щоб український народ проголосував за незалежність, за вихід з Радянського Союзу, за віковий союз з російським народом. Як ти собі взагалі це уявляєш? Чому ти так в такий... Хтось недооцінював український народ. Я думаю, що кожного разу, коли хтось там недооцінює, приходить відповідачка. Я йому кажу: Григорій Іванович, я не розумію, чому ми взагалі говоримо з ідеологічної точки зору? А з якої точки зору нам говорити? Я кажу, а з простої точки зору? Ви очолювали Київську обласну адміністрацію. Ну, це був період співміщення посад короткий. А скажіть, от ви собі уявіть, ви зараз її продовжуєте очолити. І вам телефонує, просто не замислитися, просто відповідь на питання. Уявіть собі, що я Леонід Кравчук. Не схожий ти на Леоніда Кравчука. Ну, хорошо. Уявіть, я своє таке Грігою Гріша. Скільки ти мені відсотків можеш дати на референдум? І тут Григорій Іванович випалює, не замислюючи. 85! Я кажу, а чого ми тоді взагалі... Він каже, ні, це випадково відбулося. Я кажу, ні! Це говорить про те, що ви як менеджер можете забезпечити результат. А чому ви думаєте, що ваші колеги в Україні не можуть? Вони будуть працювати з людьми, вони будуть їх переконувати так, як це робили б ви, якби ви були очільником Київської обласної адміністрації. Це ж наш спільний референдум. Ми ж ні з ким не боремося. Прихильники незалежності, керівники обласних адміністрацій. Ми всі разом.
Ну і він якось замислився. Тому що я показав йому, як це працює, насправді. Ну, може, захотілося теж себе уявити в ролі профі, який може 85% забезпечити. Так, він тому і був головою адміністрації президента Росії, що він був сильний партійний менеджер. Так, це навіть ніхто тоді не заперечував. Може, є запитання? Будь ласка. Будь ласка, я завжди в суботу о 19-й з вами на політку. І дуже цікаво, що 99,5 ваших прогнозів, вони збуваються. Тому маю таке питання. Ваш прогноз щодо того, що відбувається на польському кордоні зараз. Чи закінчиться це чимось позитивним для України, чи конфедерації вони візьмуть вас? Ви знаєте, я думаю, що я не вірю, що 99,5 моїх відсотків моїх прогнозів збувається. Я думаю, що це ефект того, що я весь час роблю дуже багато прогнозів. І люди, як завжди буває, запам'ятовують тільки ті, що збуваються. Якщо ви підете до будь-якої професійної гадалки, яка вміє гадати на таро, буде той самий ефект. Я, до речі, вмію. Я навчився, я гадаю. А астрологія може... Ні, ну саме ось я люблю гадати. Тому це та ж сама політична аналітика, тільки з... картами. Ну, я можу, до речі, такий YouTube-канал відкрити, буду більше перегляд. Я думаю, буде дуже прибутково, швидко монетизується, Віталію, треба брати. От, але якщо серйозно, я взагалі цей процес, якщо ви говорите про ситуацію на польському кордоні, взагалі зараз серйозна аграрна криза в усій Європі, і не тільки в Європі, якщо відкрити будь-яку газету іспанську, португальську, французьку, індійську, ви побачите там в центрі трактор. Зараз всі фермери по всьому світі страйкують, протестують, і це поширюється. Це просто такий момент, і ми в нього потрапили. Але головне інше, коли у лютому 2022 року Європейська комісія обмежувала, знімала обмеження на перевезення нашої продукції, ми фактично живемо в режимі країни-члени Європейського Союзу, хоча цього і не помічаємо. Так, в принципі, бути не може, тому що кожна країна, яка вступає до Європейського Союзу, веде довгі перемовини з іншими країнами, в неї є можливість захищати свої інтереси, але й поступатися інтересам інших. Відбувається перехідний період, щоб ті інші країни могли захистити свої ринки. У нас цього не відбулося. Європейська комісія, очевидно, розраховувала, я не знаю чому, але всі так розраховували, що це буде півроку, рік. Потім буде якийсь мир, і вони запровадять ці обмеження. Ми повернемося в нормальний режим країни-члени асоціації з Євросоюзу і будемо проводити перемовини про вступ до Євросоюзу. І я вас переконую, що наші польські друзі захочуть, щоб обмеження на нашу сільськогосподарську продукцію в рамках нашого членства Євросоюзу зберігалися років 20, щоб у вас не було ілюзій. Так, як було, до речі, з їхньою сільськогосподарською, тому вони отримують ці дотації. А зараз я думаю, що нам всім треба сісти за стіл перемовин Єврокомісії, Україні і сусіднім країнам і подумати, що робити далі. Саме з цим режимом скасування обмежень. Тому що навіть якщо зараз вдасться щось там подолати, це вилізе ще через 3 місяці на якомусь іншому економічному моменті. Ну, не можна думати, що ти можеш обманути процедуру. І просто треба усвідомити, що це довга війна. І що ми навряд чи зможемо під час цієї війни, якщо вона буде продовжуватися 5 чи 10 років, існувати в режимі члена Європейського Союзу. Ну так не буває, ну не знаю. Або вони мають між собою домовитися збільшити дотації для інших країн, тоді дуже сильно, які страждають від цього, від цієї ситуації самі. Тому що інакше це просто призведе до катастрофи нашої європейської інтеграції. Ми нікуди не потрапимо. Це просто треба розуміти, що це не просто ситуація з фермерами. Це загальна ситуація, пов'язана із тим, що ми не уявляємо собі, яку кризу в Європейському Союзі викликала вся ця історія. І ми в цьому не винні, тому що вони ж розуміють, що ми у війні, у нас і так підірвана економіка. Але оскільки зараз війна локалізована, сільське господарство працює, і навіть та частина нашої сільськогосподарської продукції, яка йде на європейський ринок, ми ж більшість перевозимо морем, не до Європи, вона витісняє польську продукцію вже з ринків Німеччини. Це об'єктивна реальність. І поляки запитують, чому? Ну, вони хочуть нам допомогти. Але чому ми живемо, не будучи членом Євросоюзу, так ніби ми член Євросоюзу? Ну, це питання. І це експлуатують всі вороги України, звичайно, в Польщі, Росії в цьому бере участь. А там є ґрунт, який потрібно змінити. І це, я сподіваюся, буде зроблено, бо це чисто апаратна інституційна робота. Дякую. Може, є ще запитання? Так, будь ласка.
Пане Віталію, я нагадати, що вона дала для України, і яка була в цей час? Я був в цей час або в Москві, або в Києві, я вже не пам'ятаю, де я був. Тобто я весь час був десь в різних місцях. Єдине, що я дуже добре маю вам сказати, що для мене, от, що для мене була революція на границі. Я побачив, що в Україні є молодіжний рух український. Я був у неймовірному захваті, я познайомився тоді, до речі, з Олесем Донієм на тлі оцих цих подій, ми з того часу спілкуємось. Цікаво, що в Росії молодіжного руху не було політичного. Взагалі не було студентського руху. І це, до речі, мене тоді вже примусило думати, що ми маємо абсолютно різні суспільства. От я, здається, вчора про це згадував, коли ми попросив Марк Рєхін поговорити з ним про Навального. І я намагався йому пояснити, в чому різниця. І мені здається, пояснив, що коли ти працюєш в російському демократичному середовищі, ти фактично працюєш у вузькому колі московської інтелігенції, де всі один одного знають. Ті люди, які є, умовно кажучи, народом, навіть якщо ми говоримо про широкі маси студентства, я вже не кажу про так званий нижній Тагіл чи ще таке, це для тебе абсолютно чужі люди. От Навальний був одним з тих людей, який, немов би, намагався до них апелювати з своїми антикорупційними розслідуваннями, але все одно залишався для них дуже далеким. Але його феномен саме в тому, що він пробував спілкуватися з тим самим народом, з яким спілкується Путін. А коли я побачив українське суспільство, спочатку революції на границі, і потім на Майданах, я зрозумів, що ми спілкуємося з самим народом. Це середовище. Це абсолютно інше середовище. Ми з цими людьми взагалі не перетинаємося в реальному житті. Але коли революція, чи коли якісь події, ці люди приходять, і ми з ними виявляємося разом. Я зрозумів, що Майдан 14-го року переможе, скажімо, коли я одного дня прийшов і побачив оцих дядьків з Київської області, умовно кажучи. Вони були так одягнені. З багатьох інших різних областей. Це саме була Київщина. Я спитав, в якийсь момент була саме Київщина. Це були перші там дні, коли ще люди не доїжджали з інших областей. І я зрозумів, що ці люди прийшли, і от їх, за великим рахунком, я їх перше бачив в житті, може після Майдану не побачити. Потім приїжджали люди там з центру, з Галичини. Це, знову таки, з цими людьми ми не спілкувалися. Але у нас була одна спільна ідея. Не спілкувалися в житті. Це не була київська інтелігенція, розумієте? А в Москві, коли ти приходиш на мітинг, в тебе завжди враження, що ти всіх знаєш. Потім ще один момент. Наші революції і те, що ми абсолютно, знову таки, з часів революції на границі, ми себе вільно почуваємо в міському просторі. А в Москві ти завжди маєш чітко уявляти собі периметр, як ти його залишиш, щоб тебе не прибили поліцейські після того, як вони почнуть зачищати мітинг, навіть якщо ти журналіст, я вже не кажу, якщо ти не журналіст. І так було з першого дня, з кінця 80-х, початку 90-х років. Я пам'ятаю, що я завжди проходив на ці мітинги, бо в мене було журналістське посвідчення, і мене пропускала міліція. І я завжди, коли проходив через один кордон, через другий, через третій, я починав думати, а як взагалі проходять люди, які є учасниками мітингу? Тобто, якось же вони ж проможуть, вони беруть дозвіл, може там є список, але ж це ж жах якийсь. І ти проходиш в якийсь акваріум. В акваріум, значить, на цій Тверській площі. Потім цих людей все менше і менше з роками, потім їх починають бити у тебе на очах, і люди проходять повз. Для мене це взагалі була абсолютно жахлива завжди ситуація. Останні роки в Москві для мене роботи були психологічно тяжкими, тому що я просто бачу, як б'ють старих жінок, які там ще в 90-ті роки намагалися брати участь в якомусь демократичному русі. Дійсно, люди переконані в якихось змінах, просто яким там було по 40-45 років, а тут їм 60-65, це просто, і ці люди, і ти бачиш, що це чесні люди, справедливі, а їх всі називають демшизою, і люди, які проходять, молоді, здорові люди, просто сміються, як б'ють цих беззахисних жінок. І це дуже важко, ви розумієте, психологічно витримати таку роботу. А в Києві такого не могло б ніколи відбутися, тому що ми завжди відбивали кого завгодно. Взагалі, по-перше, я не уявляю собі ситуацію, коли у нас поліцейський б'є стару жінку. По-друге, навіть якщо він б'є не стару жінку, а там молоду людину, її відбивають завжди. В Росії саме тому, що ці люди, які учасники цих демократичних подій, і ті люди, які живуть в Росії, це як два різні народи. Оця от умовна московська інтелігенція і народ. І оце для мене було важливим висновком з революції на границі.
Незважаючи на те, що тоді в Москві були величезні мітинги, там на захист вільної Литви, мільйонні мітинги, але я бачив, що з такого реального політичного народного руху не виходить. Ну і навіть серпень 91-го року мене не переконав в зворотньому. Може, ще запитання? Так, будь ласка. Добрий вечір всім, пане Віталію, дуже радий бачити. Добрий вечір. Да, я хотів би вас запитати, як у досвідченого дисидента, ви для мене певно... А, я не треба, я не буду, я не був ніколи дисидентом. Добре, в мене є питання, чи як ви вважаєте, наскільки велика можливість того, що в Україні до влади на фоні якихось непопулярних політичних рішень можуть прийти євроскептики, які не будуть орієнтовані на Росію чи на Євросоюз? І, можливо, це приведе до певної іронізації України або китаїзації. Що я маю на увазі? Це коли країна замикається сама на собі, на фоні якихось очікувань, які не справдились, на фоні того, що, наприклад, ну, будемо чесними, розійшлись не посередині. Да? І ми замкнулися самі на собі, почали робити ядерну зброю, нас обклали санкціями, і ми живемо в такому вакуумі. І в нас є якісь партнери такі ж саме десь. А які партнери, які? Ну, які мислять так само. Але ж вони всі союзники Росії. Якщо ми хочемо йти таким шляхом, що нам приєднатися до Росії і жити спокійно. В такій ситуації в неї вже є ядерна зброя. І євроскептики будуть дуже україноорієнтованими. А гроші де взяти? Це дуже добре, але потрібні гроші. Гроші. Ні, це неймовірні. У України є досить простий вибір. Або вона приєднується до Росії, здійснює мрію Володимира Володимировича Путіна, і ми живемо всі в Радянському Союзі. Це абсолютно можливий варіант, якщо ми програємо війну, і всі інші колишні радянські республіки просто посиплються як доміно. До речі, це вже було 100 років тому. Українська Народна Республіка програла війну, і за великим рахунком потім Радянська Росія згуртувала все те, що ми потім називали Радянським Союзом. Росіяни точно знають, що вони роблять. Якщо вони переможуть Україну в війні, вони повернуть собі імперію, повернуть себе за великим рахунком сферу впливу у Центральній Європі, тому що там до влади тоді прийдуть євроскептики. Це абсолютно так і буде. А я не думаю, що у Росії є зараз сили повністю нас окупувати і знищити, як в 20-му році. Ну, якщо ми подивимося за ходом війни, звичайно, Росія багато чого може зробити ще, але контролювати Україну як таку вона не може. Є інший варіант розвитку подій. Він не те, що більш реальний, а він, швидше за все, і є реальний. Це урбанізація України. Не буде ніяких євроскептиків. Буде чи грузинізація. Гроші від Євросоюзу, перемовини про вступ, які можуть продовжуватися 20 років, якщо не буде вирішено питання нашої територіальної цілісності. Ми частина Заходу, але така, як Грузія, і є людина, чи політична сила, яка повністю контролює цю ситуацію протягом 20 років. От Бідзіна Іванішвілі. Навіть не треба порушувати Конституцію. Мені щось важко собі уявити вибори в Україні, які б 20 років валідували якусь одну і ту саму силу. Мені теж важко, але я з іншого боку думаю про те, що ми 19 року мали вже повноцінну політичну націю, яка голосувала однаково від Ужгороду до Харкова. За одну політичну силу і за одну людину. Можуть змінюватися політичні сили, просто сама ідея. Може за бути. Одну людину чи силу два рази підряд, це правда. Це більш реалістичне зауваження, я погоджуюся, але можуть бути різні сили, які будуть мати тотальний контроль. І вони можуть бути всі намагатися зберегти ось цей тотальний контроль. Це може бути ідея не однієї політичної сили, а тотального контролю як стилю влади. Може бути, знову таки, не один Орбан, а з української точки зору 5, які будуть один одного змінювати, різних Орбанів. Це теж, ну, це може бути, але знову таки, на кожен такий проект потрібні гроші. Ми були, я б сказав, особливою державою, поки ми до 2014 року могли бігати між Росією, Заходом і трішечки Китаєм, і всюди брати гроші. Російські гроші закінчились. Навіть якщо ми захочемо, їх не буде. Ну, їх просто нема, де росіянам потрібно себе якось буде прогодувати після війни. Є тільки західні гроші. Так що, уявити собі, ми живемо і ядерну зброю створюємо, а на які гроші? Прошу, а на які пеньонзи-то? Ну, як все серйозно говорити. Ну, я розумію, ну, Іран має нафту, він має за рахунок чого цю ядерну зброю виробляти? В нього, і це енергетична держава.
Ну, Північна Корея просто годує всіх людей травою. Ну, я не впевнений, що це те меню, за яке українці будуть голосувати. Ви знаєте, ви будете їсти траву, але у нас буде бомба. Ну, хорошо. Якось дивна ідея для виборів в Україні. І таке інше. Так що ні. Нічого цього не буде. Трошки оптимізму, та прошу. Можна таки по культурі питання, ось, нарешті. В 90-х роках почали от багато чого дозволено, і, напевно, дозволили і українську літературу якось, яка була заборонена раніше. Чи була у вас змога тоді познайомитися з якимись творами там, діячів, наприклад, які були в часи МЕПу, або, наприклад, революції, наприклад, там, Підмогильні, Демонтовичі? Звичайно, так, вони з'явилися. У мене було, до речі, дуже цікаве, я на все життя згадав, запам'ятав щодо забороненої літератури, в мене була така смішна історія. Історія в кількох частинах, але вона закінчується книжковою шафою. Я хотів виступити на захист академіка Сахарова, якого цькували на з'їзді народних депутатів СРСР, причому ініціатором цього цькування була українська депутатська делегація, та виступав з цим цькуванням Сергій Червонописький, якого, значить, я думаю, навіть настропалили ці комсомольські всі начальники, що він це виступив, ну він був молода людина, офіцер, йому сказали, ось Сахаров зневажає людей, які воювали в Афганістані, він вийшов на сцену, почалося все таке цькування. І я був в жасі, і ось це був той момент, коли я звернувся до Олеся Теренцевича Гончара, який, до речі, що ви розуміли, свого часу підписував листа проти Сахарова, як і всі тодішні радянські письменники з таким статусом. Але Олесь Теренцевич був людиною, яка як завжди була відділена від цих речей. Тобто він міг підписати такий лист колись, але в нього були абсолютно інші уявлення про справедливість. Я це знав, знайомство з ним. І я його переконував через його дружину Валентину Данілівну, потім сам, що він мені дав інтерв'ю, якому виступив на захист академіка Сахарова. Тому що я знав, що коли Червонописького підвели до нього в ресторані після цього цькування і сказали, що от... Червонописький сказав, я виховувався на ваших пропороносцях, і Олесь Теренцевич йому сказав, і якось не виховувалися. Він не витримав. Ну, це буває, вже такий момент був важливий. Для нього також. І він мені дав інтерв'ю на захист Сахарова, я це надрукував в газеті «Молодь Україна», а Гончар був, як ви пам'ятаєте, членом ЦК КПРС навіть, не просто там героєм соціалістичної праці, таке інше, а таким символом українського радянського письменника. І це придрукували «Літературна Україна», і комсомольське начальство вирішило, що я всю їхню апаратну історію, вони ж хотіли там зірочки на погоні, знищив. І вони вирішили, що вони мене будуть звільняти з «Молоді України», що мені не дозволять друкуватися. Поруч із кожною моєю статтєю друкувалися інтерв'ю з комсомольськими депутатами, які казали, що я не те розповідаю, що насправді на з'їзді було, хоча з'їзд транслювався по телебаченню. От, і я дуже дивувався всі ці дивні контрпропаганді. Ну, і я зрозумів, що треба щось робити, тому що я втрачаю трибуну. Професійно я дуже хотів писати з Москви про всі ці процеси. І я пішов до завідувача ідеологічним відділом ЦК КПРС Олександра Семеновича Капта, колишнього секретаря ЦК Компартії України по ідеології. Вже це другий секретар ЦК Компартії України по ідеології в нашій розмові. А Олександр Семенович був випускником Дніпропетровського університету імені 300-річчя відродження України з Росії, який зараз називається, до речі, Дніпровським університетом імені Гончара. Бачите, все співпало, як завжди буває. І чого я до нього пішов? Тому що я вчився в цьому університеті 3 роки перед Москвою. Знав, у нас були спільні викладачі. І я хотів, щоб Олександр Семенович дав мені інтерв'ю, в якому б сказав, що комсомольська преса має право висвітлювати різні позиції. І я прийшов до Олександра Семеновича і кажу йому, що ось в мене така ситуація. Олександр Семенович мені каже: Віталій, я дуже перепрошую, але ми готуємо таку постанову по газеті «Комсомольська правда». Вони порушили всі закони поведінки, вони пишуть, що хочуть. Я йому кажу: ну скажіть, що республіканська комсомольська преса. Він каже: чому республіканська комсомольська преса? І тут я йому кажу: ну просто, ви знаєте, Ірина Михайлівна Нікітіна говорили, що ви такий прекрасний студент були. Він каже: о, ти з Дніпра. Ви знаєте, що таке взагалі для людини з Дніпра? З Дніпра. Ірина Михайлівна, а ти знаєш, тебе викладала? Викладала. Ага. Ну, так, а чого? Ну, з іншого боку, Віталій, республіканська комсомольська преса. Чому б їй не висвітлювати різні позиції, як ти думаєш? Справді. Я кажу: ну, слухайте, ви краще знаєте, ви ж завідуючий ідеологічним відділом ЦК КПРС. Він каже: так, я завідуючий ідеологічним відділом ЦК КПРС. Як я скажу, так і буде. А от, і, значить, він мені дав це інтерв'ю, мене не звільнили.
І доступ має з'явитися заборонена література. В цей момент, коли Олександр Семенець сказав, що я все, що можу, що роблю, він мене підвів до шафи і сказав, а посмотри, що у мене є. І в нього стояла шафа отака. Отака, в кабінеті завідуючого відділу. А там були всі книжки в білих обкладинках. І там всяка запрещена, певна була. Вся. По одному екземпляру. Виявилося, що вони всі собі це друкують, сволочі. І він каже, а він значить був така людина, значить, яка любила читати, він потім був академіком. І він каже, о, ти знаєш, я на роботі сиджу і, значить, читаю ці книжки в перерву. Я кажу, а додому берете? Він мені каже, ну, це ж ризиковано, я ж тільки завідуючи ідеологічним відділом. ЦК, я кажу, ну, я бажаю, щоб були секретарем ЦК партії, могли додому книжки носити. Є ж такі люди, які вдома можуть це читати. І в нього там все було. І далі десь якісь українські книжки були. Тому що він же був, значить, людиною з українською філологічною освітою. Крім того, з Дніпра, ми пам'ятаємо. Угу. От, і це, і я побачив вперше отак бібліотеку заборонених книжок в Центральному комітеті КПРС. За пару років до того, як це вже стало абсолютно звичайно. А от собі яку із таких, ну, колишніх запрещенок, можливо, додому вперше взяли? Або, може, хтось із тих, кого трапилося відкрити, був першим чи тим, хто найбільше вразили? Це може бути, насправді, запитання хоч про 20-ті, хоч про розстріляне відродження, можна вибрати будь-який період. Ну, в мене, по-перше, вдома був якийсь сам видав. І в радянський час. Я не дуже розумів, що це, але в мене були книжки, які видавалися в емігрантській пресі. Це перший був момент. Інший був момент, що я читав, як я вже казав, сербською, хорватською, коли я вперше там почав їздити до Югославії колишньої, я ще звідти привозив книжки, які були тут заборонені. Я, скажімо, перший там, оцім, зараз там виходять у нас мемуари Голди Мейр, я їх прочитав 89-го року хорватською мовою. От. Потім, коли почали з'являтися знову таки, є ще один момент. Я дружив з онуком Миколи Яковченка, Колею Бухонько, який, так завжди буває в таких сім'ях, мав бібліотеку, в тому числі якихось текстів, які я переписував від руки. Це була дуже дивна річ, і там були також тексти українські, а кілька таких речей, там Івана Багряного я переписав. Не знаю, звідки він брав, ну, де якось не було прийнято цікавитися, це була радянська сім'я, його батько працював на українському радіо, але він такі речі любив, ми з ним разом писали п'єси якісь, і от під час цієї такої дивної нашої роботи я отримував якісь там книжки, навіть видані в Радянському Союзі, книжки не можна ж було дістати. Я вперше побачив там збірку Осипа Мандельштама у Колі і теж переписав її від руки, скажімо там. Переписав Симоненка, бо його не було. Якісь тексти, які не друкувалися. Я пам'ятаю, що мені подарували неповторні Сліни Костенка, як якийсь такий неймовірний скарб. Це при тому, що тут був, пам'ятаєте, магазин «Поезія» на Майдані. Але ніякої Ліни Костенка там не було. Цей магазин був наповнений поетичними книжками, тільки не тими, які б я хотів. Тобто тут було багато речей. Якісь книжки мені давали письменники, з якими я з незрозумілих мені причин спілкувався в дитинстві. В мене тільки зараз виринають ці історії в пам'яті, я не розумію, що я робив в цей момент. От я згадав раптом, що ми гуляли з Платоном Вареньком, і він мені подарував якусь таку книжку, я не розумію чому. Що стало причиною нашої прогулянки і спілкування? Може, я займався, я ж кажу, я займався якимись літературознавчими студіями, я намагався дослідити єврейську літературу України. І, може, я з цього приводу ходив до цих людей, навіть не знаючи, до речі, що деякі з них виступали з пропозиціями знищення цієї літератури на письменницьких пленумах. Не вся ж документація тоді була відкрита. Тепер я це знаю, але, до речі, мого ставлення до цих людей це не змінило, тому що я знаю, як це все було в їхньому житті. Сьогодні вони про когось писали і говорили, завтра їх саджали. Це було. Я не хочу навіть знаходитися в розумінні цієї ситуації, тому що я знаю, що вона в них була жахлива. Я просто вже побачив більш-менш ситуації спокійні. І серед цих людей теж були ці книжки. Я побачив їх не в 90-ті роки, а тому що я ходив до цього письменницького і культурного середовища, коли я був школярем.
з різних приводів і з різних причин. Я на все життя запам'ятав смішну ситуацію, яка вже стосується, до речі, єврейської культури. Я спілкувався з Григорієм Полянкером, який був одним з найбільш відомих письменників, що писали на їдиш в Радянському Союзі, і він жив в Києві, тут у будинку письменників. Питання було ж в тому, що ви ж розумієте, що Полянкер писав цілі романи на їдиш, але він жив в будинку письменників, в якому всі розмовляли українською мовою. І він розмовляв українською мовою, сімейною мовою була українська і російська, йому не було з ким розмовляти на їдиш. До речі, це була доля Шолом Алейхем, який теж жив в Києві і розмовляв російською мовою з дружиною, з сім'єю, тут ніхто не розмовляв на їдиш. Це було російськомовне середовище. І я прийшов до Полянкера поговорити про єврейську літературу, це був початок 90-х, мені здається, якось таке. І ми сидимо так приємно, розмовляємо, п'ємо чай, і тут дзвінок в двері. Відкривається двері, стоїть такий хлопець мого віку, там років там 20, і говорить, чистою мовою їдиш. Гавер Полянки, Рихбін май лібе Шрайбер. І це німа сцена, тому що я розумію, що Полянкер не може так спокійно перейти на їдиш, тому що він не розмовляє, він пише, він вже багато років не має мовної практики. І я думаю, який жах це. Я, от, умовно кажучи, я приходжу до умовної до Дмитра Павличка, а виявляється, він українською мовою не розмовляє. Щоб зі мною було, умовно кажучи. І Полянкер каже молодому чоловіку: ви знаєте, ми будемо говорити з вами по-русски, тому що Віталій не розуміє, ти йдеш. Я їх завжди буваю з єврейськими дітьми злими. Каже, я розумію їх. Їх бін. Полянкер з ненавистю на мене дивиться і каже, ну якщо їх бін, то піди покажи молодому чоловіку Київ. Він, ви звідки? Їх фун Бершець. Ну, в Бершеді ще тоді говорили на їдиш. І хлопець йому на їдиш розповідає, що вони бібліотеки, що вони люблять його книжки. Це саме його читачі. Ну, і Полянкер йому підписав книжку на їдиш писати. І ми якось спокійно пішли, значить, пішов показувати цьому хлопцю Київ, але це теж для мене була така от ситуація, дивовижна абсолютно, як теж кінематографічна сцена, що приїжджає молодий хлопець, який є читачем єврейської літератури до єврейського письменника, і тут от такий вже момент неймовірний. Та, отак працює імперія, знову-таки, ми вже не раз про це говорили. Друзі, давайте ще одненьке запитання, бо вже півгодини ми насправді тут. Так, будь ласка. Я хотіла спитати трошки, це піснилося. Ну, я просто знаю, що Віталій приймав участь в Рашкін Репорт, і вчора була передача з Каріною Орловою Рашкін, присвячена повністю зняттю заложного, що всі, типу, американські видання давно писали, що це, типу, конфлікт був не Зеленського і Залужного, а що саме Америка хотіла зняти Залужного, і що ми такі дурні не розуміли, він у нас такий популярний, і що Зеленський через скріпа серце. Ну, перше, я не розумію, навіщо їй це слідкувати, що поважні видання Вашингтонські писали вже давно, що Зеленський був вимушений. Слухайте, я вам чесно скажу, я людина, яка не слухає чужих інтерв'ю і подкастів. Чому би Юрію Карині про це не поговорити? Вони ж говорять для великої глобальної аудиторії, і це її точка зору. Кожна людина базується на своєму баченні ситуації. Ми з вами тут живемо, на відміну від Каріни Орлової. Що нам не потрібно читати? Каріну, да. Що саме американські поважні видання про це писали, що конфлікту Зеленського між, ну, типу, Пентагоном, поділ Зеленського, а Залужного, що, типу, Залужний не виконує їх план. І тому... Але ж вони дійсно про це писали. Ми говорили про те, що це правда, що у американців була ідея, що треба наступати в такому напрямку і перервати там коридори. Вони вважали, що це призведе до того, що Росія погодиться на перемовини. А насправді було велике зосередження сил під Бахмутом. Це були тексти в американських виданнях, але вони говорили, що це рішення Зеленського і Залужно. Вони на Зеленського теж покладали відповідальність за це рішення. Ми це читали. Нічого нового в цьому немає. Це, якщо ви читаєте американські чи європейські видання, а ми змушені це робити щодня тепер з цього приводу, то ви все це і так знаєте, але ж це ніяк не пов'язано із відставкою чи не відставкою. Тому що, розумієте, немає ніякого значення, що хто пояснює. У нас є президент, він Верховний Головнокомандувач Збройними Силами України.
він давав пояснення щодо того, чому він ухвалив рішення про відставку головнокомандуючого Збройними силами України. Якщо вас влаштовує це пояснення, це одна річ, якщо не влаштовує, це інша річ. Це дуже просто спрацьовує. Президент сьогодні давав це інтерв'ю виданню Fox News. Він теж говорив про свою про цю ситуацію. Як вважаєте, що якщо б президент міг би сказати, що причиною відставки були певні розбіжності з союзниками, він би це не сказав. Він сказав би, він щира людина. Чому ви в цьому сумніваєтесь? Так що найголовніше, яке це має значення. От знову таки, наші друзі в різних країнах, вони... Не так. Будемо абсолютно щирими. От скажемо просто чесно. Наші російські друзі, навіть ті, які виїхали з Росії, досі не можуть зрозуміти, що ми взагалі тут робимо. Я пам'ятаю, як моя колега з однієї поважної радіостанції, відома російська журналістка, в перші дні війни сформулювала цю війну так, як он напав на нього, тому що он йому завідує. Он молодой, симпатичний, прийшов к власті демократичним путем, і це їхні... Коли ви все це слухаєте, пам'ятайте, що ви маєте справу з людьми, які персоніфікують історію і власне життя. Для них це війна Путіна і Зеленського. Не Росії з Україною і не Путіна за загарбання України, а війна Путіна і Зеленського, двох царів. І вони в цій війні просто симпатизують українському царю, ну, умовно кажучи, чи гетьману, от як вони могли б симпатизувати Богдану Хмельницькому, а не Олексію Михайловичу. Саме тому, що це такі люди, саме тому, що я вам розповідав про цю московську інтелігенцію, вони не бачать і не розуміють народу. От, вони бачать 6 президентів України як російських царів. І я завжди пам'ятаю, що російські бізнесмени, які сюди приїздили і робили тут бізнес, вони завжди використовували цю термінологію. Треба зайти до царя. Ну, як цар рішив, то тут в Москві один цар, тут інший цар. Це на рівні і свідомості. У нас цього немає, тому ми взагалі не розуміємо, чому вони все це аналізують. Ну, тому що аналіз... Ти так зверхні, що, типу, ми всі ідіоти, так любили Зеленського. Немає ніякого значення. Питання виключно в тому, що це аналіз царської політики. Коли я аналізую політичні процеси, я аналізую процеси. Для мене Зеленський один з чинників цих процесів. Важливий, але я прекрасно розумію, що якщо через тиждень тут буде інший президент, процеси будуть такими, якими вони є. Це абсолютно очевидно, тому що при будь-якому разі будь-який політик, він відповідає на запит суспільства. А коли не відповідає, зникає як Янукович. І для Росії це абсолютно незрозуміло. Тому що там не політик відповідає на запит суспільства, а суспільство відповідає на запит політика, який знаходиться при владі. От прийшов Михайло Сергійович Горбачов, і російське суспільство сказало: так, будуть зміни. Володимир Володимирович Путін, вони сказали: навіщо нам ці зміни? Володимир Володимирович, проклятий 90-й є. А потім раптом помре Володимир Володимирович, вийде до них якийсь Патрушев і Медведєв і скаже: в діяльності товариша Путіна імелася отрицательна сторона. Да, боже, ми не знали, боже мой, напав на Україну, господі, Люся, ти представляєшся, а Путін, он же напав на Україну, ти слышала? Позвони Каті в Київ, скажи, як ми возмущені, скажи, що ми нічого не знали. Це, до речі, не гумореска, це стенограма того, що нам доведеться побачити. Ну, а про той зміст, що ви згадували, і Сахаров виступав. Я, наприклад, дуже пам'ятаю, як Горбачов дуже по-хамськи з кувалькою Сахарова під час його виступу. Так, він його постійно переривав і дуже звернув до нього. На цій ноті, друзі, давайте ще раз поаплодуємо собі і Віталію Портникову.